Шановні панство, по-перше, хочу подякувати організаторам за запрошення, щоб бути з вами, з тими людьми, хто трошенці о добро Польське. По-друге, споминано тут і, значить, натуральне о язику польським, о пашпортах і так далі. Зачну з себе. Так, по отриманню білету на назвисько Станіслав Пєшко в язику польським поділилися обавами, чи з того білету би він мог скористати. Бовім в литовському язику, ше, то «с», значить, з дашком, а дубль «в», то «пал». Для персоналу льотніскового може то бути зупевнена інна особа. І лише те справи позитивні на льотніску зостали залатьона за помоцем амбасадора Речі Посполітої Вільні пана Ярослава Чубінського. За це дякую. Лише чи кожен може звертатися до амбасадора, ежелі єст ружніця в альфабету? То є велике питання. Значить, розмовця земно здивився. Нема пан пашпорта польського? Натурально нема. Не подєбла Польська. Мені і всіх моїх родаків за лінії курзона польських пашпортів позбавила. Уродилася в часі війни на Вільнішизні, так як і друзі. А він збедлук всіх прав людських, були ми обивателями польськими, і жадна одностронна децизія Москви, двохстронна Москви і Варшави не повинні нас того обивательства позбавити. Тим часом отзискуюнця в 1989 року не подлеглась Польська, нігде нас за своїх обивателів не узнала. На початку лет 90-х в тракті ружних роковань польсько-литовських міністр Кшиштоф Скубішевський постулював, би обивательство литовське признано нам застало автоматично з моці права. Коли Литва сьогодні то не згодила і проводила обов'язок декларування через нас прийняття обивательства литовського, міністр Скубішевський запалював до нас о його прийняття. Був то апель політичний і меритурічний, слушний. Гдибись ми не прийняли литовського обивательства, рабунок нашої землі був би цілковитий, дійсно було би запевне, ані єдної польської школи, не мали ми 8 послів в парламенті литовським, єдного посла в парламенті європейським. В наших районах влада неподільна спробували би литвіні, очевидно, не в нашому інтересі. Для того під очевидним примусом приїли ми обивательство литовське і не маємо польських пашпортів, відповідала пану. Апель міністра Скубішевського був би морально слушний, гдиби Речь Посполіта Польська устами високого урядника, міністра, прем'єра, а найліпій президента, найліпій уж єсінь 1989 року, але не пусть ніж хвилі вистосування апелю об приймування литовського обивательства, освячила би, що билися ми, єстесьми і позостаємо її обивателями, і що бендємо трактовані як польські обивателі через всі уженти Третій Речі Посполітої, якщо знайдемо сінь на території Польщі люб краю всіх. Таке освячення єднак нігде не падло. Поставлення нас в ситуації, що ми сміли формально добровольне вижиття польського обивательства, то незбивальна ганьба не подлебли польські, а заразом перший мільовий крок в ліквідації польськості на Вільнішизні. Крок, який обтяжує і увчасна влада Речі Посполітої. Прошу панства, ліквідація польськості на Вільнішизні крок по кроку
я додал бы мрок пророку, гдыбы жечевисця хцял дзісь моим выступенню скорлёвац каждый колейный рок с тых 28 лет, которые упленели от року 1989, нават 8, принаймні з єдним кроком, и на умовення такого кроку посвятил бы 3 минуты, то разом с темпом и закончением мовил бы добрым гвазином. Так więc, вибачте, панство, моє виступення, то бензі крок по кроку, а радше скок по скоку. Єден такий скок на наше обивательство, więc на нашу офіційну польську юж умовілам. Прошу панство, на пшоломі лято 70-х і 90-х у біглого віку, використовуємо з кризу Зв'язку Совєтського, зарув на Литвіні, як і ми, поляці, на Литві, взялись ми собі зрабована нам в чесні права, і те політичне, і те народове. Тиле, що Литвіні процес тен в стосунку до себе узнали за натуральний, а в стосунку до нас, поляков, за антилітевське урощення, яке вшелькими способами звальчали. Наша відповідальність за антипольський курс литовських еліт політичних був програм польської автономії на Вільшизні. Брев у парця повтажаним зарувно на Литві, як і в Польщі, ощерством програм те не був виміжений в литовське донження неподлігляцьова. Нашим польським автономіям хотілись ми реалізовувати в складі Республіки Литовської, а не як нас то оскаржаєн в складі Зв'язку Совєтського. В тен спосіб хотілись ми забезпечити пришлость нашим і наших дітей в неподлеглій Литві. Польська нас в тих стараннях не спирала. Польська в тим окресі політичним спирала скеровану працівку автономії політикам литовським. Кеди в пазірніку 90-го року по з'їзді Вишишков дошло до розмов з литвинами в справі автономії Польська скерованим до влад литовських з датом 26 листопада 90-го року документа «Ет-мемуар» в справі потреб меншості Польщі освячила. Речь Посполіта Польська не заміжа оповідати за творенням автономічних польських єдностей територіальних. Вочевистим целям такого освячення сторпедування тих розмов, і так сінь стала. Кеди по замаху пучу Янаєва пшет 25 лято розпочався процес дипломатичного узнавання неподліглості Литви, литвіні використали го яко ослонан до розправлення сінь з нами. Цалковіця беззасадня оскаржили нас оспарця пучу і діяльність антипанствован. І під тим претекстом розв'язали польські саможонди і проводили адміністраційне зажондзання в районах так і своїсти антипольський стан воєнний. Докладні в тим самим часі тривали польсько-літевські розмови об шевросенню стосунків дипломатичних. Квестія репресії вобец нас в тих рокуваннях або не існяла, або була для польських негаціаторів неістотна. Означала то фактично згоден на литовське репресія і становила колейний крок, тим разом на сполечний і народовий статус сполечності польській в панстві литовським. В тій ситуації маємо свідомість, що за сторони Польщі не бензі спрецівав, Литва приступила до розправи з нами, удержила в нашим освятом право політичне ораз власність рабуєнц нашим землям. Та політика литовська в найменшому ступню не перешкодила Польщі в спиранні литовських шовіністів в колійним скоку на практично всіке наше право. В тим скоком не увіжіться, панство, був трактат польсько-литовський. Ствердження повыше уверегодно, же щегулова історія рокованих, квесті, найпер декларації, пузній трактату, точоно є понад нашими главами. Не інформовано нас о їх пробігу, ані не консультовалося з нами що до закресу наших прав і що до гарантії, же запису трактату не бендон тільки свістким паперу. Вшельке наша сугестія относиться меритуричній завартості трактату винесено і ігноровано. Ствердження повище управдоподобня результат тих роковань на стороні Федерації організацій красових www.fok.bav.pl. Могон панство зналіся опрасування, порівняння ситуації поляків на Литві в билих часах і неподлеглої.
вылечено сон в ним, наиважнейшего вымежено в нас посуненца влад слитевских. То под наясней нам панойонцем трактатом дошло до колейных скоков, на практичне всиске гарантовано пшас трактат наше право, на право политичне и обывательское, на польском святан, на польском властность, на право языкова, на наше назвиско и на нашу годность. Не мам часу на всиске те скоки умовить, лечь нават побежня. Не могон, еднак, поминуть квестии для польского пшатрвания на венешизне ключовой. То польска освята. Спровадить го можно до трех процессов. По-перше, литунизация визернкова и программова школы. Литунизация визернкова, то позбавление польской школы ей польского облича. О литунизации программовой захвилен. По-друге, ограничение личбы школ попшас уставово упшивилиевание отверания кляс литевский в припадку малой и лёсти кандидатов, а остатня попшас скандаличный и арбитральный процесс так званой аккредитации школ с драстичным припадком школы имени Левеля. О чем еще Бендан мовит спустя. По-третье, будова альтернативного экстрафинансового подлеглого администрации центральной системы школьництва литевскоязычного на обшарах, где поляцы становят większość. И то в ситуации, где саможен проводит, опроч польскоязычных, также школы литевскоязычные. Школьництво то не только литунизует, учащаясь до него польскую молодежь, але взнеца и отрваля в ней антипольский шовинизм. Все то процессы отбывались и отбывались при вылончне вербальном спротиве страны польской. Ба, в ситуации для литевских шовинистов критичной жончачи посполитой уделил литевским ликвидаторам польского школьництва полного спарца. Сталося тен пшет пенсю ляты при оказе реформы освяты, кеды литвини приступили до литонизования программы научания в наших школах. Наш он отповеден был страйк школьный. Шежился он, як бужа, и поставил влаза литевска в ситуации праве безнадейной. На прервание страйку не могли лечить. Пруба его пречекания гарантовала огромные страты Визеранкова. Пруба зловения силом в 21 веку в Унии Европейской не ходила в грен. Прензы чи пузни литвини мусели бы пусть на значонца устемства. Втеды до Вильна прибыл премьер Жечепосполитой Дональд Туск. Сконтактовался с владами литовскими и в околичностях бійонтковых, бо в тракце мши святой на стопнях алтажа костела святой Тересы, а венц в шитомности пани Остробрамский обещал нам, же проблем бенди развязаны в тракце спульных польско-литевских розмов. Былам там, и кеды выразилам вонтливость, чи премьер не застане ошуканы, пан Дональд Туск отповедал мне, ест там кашубам, мне не ушукай он. Потім забрал сень до Варшави, а розмови скончилися блискавичним комплектним фіаском. Прошу панства, не випадає мені квестіонувати слів польського прем'єра. Злаща, якщо є з кашубом, якщо Дональд Туск згодня з власними словами не зостав ошуканий, то значить, що свідомо Дональд Туск, прем'єр польський, ошукав нас поляків. І ще одне. Останнє, через півтора року проводились ми в Вільні за жартом Балькін о школах імені Левеля, яку Литвині хотіли усунути з антоколю. Панство польське рівня за жартця нас в тій бальці справляло. Тиля же вилончне словами. А який є результат того спирання, школа імені Левеля зостала власне з антоколю усунента. Так, прошу панства. А та школа ма, значить, двух лауреатов Нобля. Є історична школа. Були до тієї пори, до, значить, до 50-го
року были две школы, 11-та, значит, и 5-та школа, которая сейчас называется Лівея. Так. Польська лідер регіону, точонця зажарта спори з Унією Європейською, з детермінацією, противставіонця сім політиця російській на Україні, уділяйонця вшестраднего спарця Літві, не попарла, не потрапіла обронець єдної польської школи в Вільні. А радше не тиля не потрапіла, іля не хцяла, бо пшетяж мяла на Литвин инструменты натиску, хоть бы различные интересы и политичне, безпеченство, НАТО и экономично, на которых панству литовскому моцно залежало. Тиля же з них не захцяла скажистать. И еще, юж направдан только сигнальне, скок на нашу гольность на Литве и Польша тва непретрвальне з'явиско, которое през польська аналогия назван премислом погарды накерований на поляков на Литве. Пред 25 лет выкрасована ощерчий стереотип червоних солечник. Назволенников польской автономии называна советизованным, скерованным през КГБ колхозовым номенклатурой. Паран для отпузни увчесный амбассадор польский в Вильни Ян Видацкий поравнивал вильнишизны до Бантустану. Терас ест по 5 летах гоноровым консулем Литвы в Кракове. Так прошу бы образить, со 5, для кого служил пан Ян Видацкий 5 лет, для Литвы чи для Польски. А здесь, прошу панства, ведок польской и литовской пропаганды, естественно, про російцы, про потиновцы, некоторым польцам зведуемся навод зеленобудь людики в солячниках, естественно, мы антилитевцы, а на додаток антипанствові. Ну і, очевидно, єстесьми антипольщці. Так можна просіналість. І в процедежі тим біжа уділ головне дорадство обласного міністра справ заграничних Польщі Пшемислав Журавський-Бельграєвський. Спробуйте, панство, в атмосфере так и негодивости пожить хоть бы месяц, а мы живем уж праве 60 лет. И, как наразе, жадна редута доброго имения сильнами не уймує. Значит, презес свирский нема. Апалюен до вас, жеби за нами Уилсен. Прошу панства, всичко, що повыше в огромном скруте, представило то явно нарушение духу и літери трактату польсько-литовского. Польский политический и медиальный министром ответственностью за те нарушение обтяжа влада литовская. То грубо недоповедяно. За реализацию постановлений трактату Польска и Литва отповедают солидарно. Литва мав именена в трактате право запевнить, а Польска, если не сон запевнена, скутечне е выекзеквовать. Цо венцы по трактатам и под его ратификацией виднее подпись президента на яснейшей Речи Посполитой. За сгоды на его ратификацию уделил Сейм Речи Посполитой. Означа то, что найвыше польське владе, президент, премьер и жонт, маршал Маршалкові польського сейму і сенату ораз сам сейм і сенат проваджен в ситуації безчельного ламання трактату польсько-литовського пристроєн литовським політикам стратегічного партнерства з Литвою лекція собі важен маєстат Речі Посполітий. Прошу панства, значить, з сенату пан виступивал, мовил, як нам добре, дуже пінензи і так далі. В трактаті є забезпечення. Якщо Польська забезпечить трактат, не треба бенді 24 мільйони, як он мовил на тебе. Нехцон з Литвою, значить, проводять розмови о трактаті, ну, бенці плацон. Значить, кеди Воляслава Дашкевича оштрафовано за польські надписи в Солічницькому районі 15 тисяч євро, значить, в опозиції
пословия ПИС были, привезли пеньонзы. Ну, не хотели выступать на арене политичной, то привезли. Ну, так я справа деян. Прошу панство, польская основание жизни, то есть шатрвание наше. Ну, дякую панство тим, кто нас спира. Спираю натуральня, значит, уж вчера дякувал им польцы, американя, кто же делаю, значит, на Венешизне, ремонтую костелы, ставим в рог милосердия Божьего, ставим фигуры, помники Иисуса Милосердного на Венешизне. Бог заплатит и дай здоровья им за то. В результате описанных выше делань влад литевских, ораз делань и занехань влад польских, польское основание жизни сень курчи, убыва нам прав и убыва нас. Не замежам и еднак поддаваться. Поляцы на Литвине были, поляцы на Литвине, на Литве сон, поляцы на Литве бендон. С помосом Бойскун и тон, кто рассвети в острый браме.